Навіть у період карантину у Тернополі кипить робота. До прикладу, впродовж найближчих вихідних 1, 2 та 3 травня проводитимуть поточний ремонт асфальтобетонного покриття проїжджої частини на вулиці Руській. Відтак, рух транспорту тут буде перекритий. Мається на увазі від Універмагу до перехрестя Богдана Хмельницького Пирогова. Планується влаштувати верхній шар дорожнього одягу, заміна колодців інженерних мереж 19 штук. І при сприятливих погодних умовах надіємося за 3 дні ці роботи завершити. Від політехнічного моста поворот буде тільки направо на Богдана Хмельницького. З сторони центру буде тільки вниз по бульвару Шевченка і по вулиці Острозького. З Пирогова, Гоголя рух буде відкритий. На час проведення ремонтних робіт будуть встановлені відповідні дорожні знаки. Водіїв просять враховувати тимчасові зміни.